Доброго дня. Сьогодні я хочу вам розповісти про наступну таку думку. Чи підтримати, чи не підтримати, чи буде необхідність ні, чи ні, це вам вирішувати. Значить, мені один з моїх підписників на YouTube-каналі, там, де я активно вам розповідаю про засоби купівлі з Алі в Україну через інші держави, задав питання, коли запрацює Алі. Ну, відповідно, коли запрацює Алі, нікому не відомо. Я йому так і написав, що одному Господу Богу відомо, тому що, скоріше за все, Алі запрацює лише тоді, коли завершиться у нас війна. І тому є велика потреба в купівлі людьми певних невеликих речей. Те, що я розповідаю, це актуально, коли купівля йде на максимальну суму безмитного ліміту, тобто на суму 150 євро. Якщо ви купуєте на 3-5 євро, то, звичайно, таку процедуру, яку я описав, ну, практично нереально її виконати, тому що вартість пересилання з Штатів в Україну з'їсть весь прибуток. Тому я подумав, от клієнт написав, підписник написав щодо того, що він хоче купити, а я йому запропонував свої послуги. Думаю, а чого б ні? Мені самому от зараз на цьому тижні треба купити. До кінця тижня я формую свій заказ. Якщо комусь буде актуально, можете звертатися до мене. Я, відповідно, номер телефону вказаний 066-784-7226. Я буду формувати в цій таблиці, доступ до неї я дам вам, умовно прізвище, там, чи нік, чи щось, тобто, виходячи з того, де ви мені написали, там, ну, тобто, я, може, тут ще додам одну колонку скриту, яку не буде видно, де будуть ваші контакти, щоб точно знати. Я тут вкажу вартість товару, факт оплати, тобто ви повинні будете заплатити мені по наявному курсу за цей товар. Факт купівлі, тобто плюс факт відправлення з Китаю, щоб ви могли мати доступ до таблиці і мені не питати, де воно, що воно. Тільки прийде, я зразу сюди прописую. Факт отримання на складі, додаткові розтрати з пересилання. Тобто, коли буде оцей момент, я вам також, скажімо так, напишу, що от необхідно там доплатити. Яким чином я планую розподіляти? Ну, звичайно, якщо це буде якась вагома річ, то да, то там буде необхідно, треба буде заплатити більше. А так, в принципі, по кількості об'єктів. Тобто, там умовно, я там собі замовляю там 10 об'єктів, ви замовляєте 2. Тобто, ми умовно ділимо на 12, ваша частина 2 12. Тобто, 1 6 від вартості пересилання ви мені повинні будете заплатити. Я потім, коли потрапляє посилка в Україні, ставлю плюс, вказую, чим пересилаю, новою почтою, чи Укрпочтою, чи міст, ось далі, чи посилка відправлена абоненту, і чи закрита операція. Ось ще що хочу сказати, зверніть увагу, також один з підписників написав, стосовно ВАТ-налогу в Польщу і Штати. Так ось, в Штати також є ВАТ-налог, але він значно менше. Це 6-7%, в Польщу 23%. Але є такі товари, які варто пересилати в Польщу. Бачите, тут є друга вкладка в Польщі. Чому? Тому що вартість цих товарів, вартість, результуюча вартість навіть з урахуванням ВАТ-налогу, буде дешевша в Польщу пересилати, ніж в Штати. Ось. Треба аналізувати, треба шукати, треба дивитися. Я, відповідно, зараз буду пробувати пересилати в Штати. Можливо, якщо набереться щось пересилати в Польщу, то також ми перешлемо в Польщу. Так що до кінця цього тижня я збираю, кому є потреба, пробуйте. Під'єднуйтесь, не знаю. Я от для підтвердження дав свої там умовно свій аккаунт в Facebook, свій аккаунт в Instagram. Instagram, до речі, у мене такий, щоб не сильно розвинути. Да? Тільки довіра, по-іншому ніяк. Тобто буде бажання,
Під'єднуйтесь, звертайтесь, буду заносити вас, і ми разом до 150 євро купимо посилку і значно здешевшим собі пересилання зі штатів в Україну, тому що на Алі ж ми купували мілочовку. Ось таким чином ми дещо собі зменшимо вартість пересилки. Всього доброго, до побачення, підписуйтесь на канал.